Батьківські поради. Похід у дитячий садочок – це перший серйозний етап соціального життя дитини. Досі малеча спілкувалася тільки з членами родини, приятелями, сусідами або тими, кого дорослі запрошували в дім. І от багато незнайомих облич, все нове навкруги і незвичне. З одного боку, дитину оточують нові враження, і це може трохи лякати малечу. А з іншого боку, багато іграшок, інших діток і усього цікавого. Чому ж одні дітки йдуть до садочка з задоволенням і з нетерпінням чекають походу до садочка, а інші влаштовують батькам істерику і категорично не хочуть залишатися в хоч цікавому, але новому і незвичному для себе місці. Ми ще не ходимо у садочок, але ми з чоловіком придивляємося і шукаємо якраз для Ніколь садочок. Ніколь відвідує групи раннього розвитку два рази в тиждень по годині. Займається з вихователем, грають в різні ігри, співають, танцюють, ігри на моторику. Тобто, як підготовка до садочка у нас вже почалася. Я считаю, что готовить ребенка к садику нужно где-то, ну, наверное, после полутора лет. Почему после полутора? Потому что где-то в этом возрасте они как раз начинают сами полностью ходить на горшок. Они уже более осознанные, они понимают, что мама вот приходит, уходит, особенно те, кто оставляет ребенка с няней, им это вообще проще дастся. Потому что тогда ребенок, в принципе, понимает, что вот мама уходит, поработает, придет. Також у нас теж було таке, що я боявся і взагалі не хотів ходити до садочка, тому що я спонтанно пішла на роботу і в нас було лише 2 тижні для того, щоб привчити дитину до садочка. Спочатку ми ходили. Він спочатку плакав, потім він боявся вихователів. Але кожного ранку, коли ми ходили до садочка, я йому постійно розказувала про те, що всі дітки, коли підростають і виповнюються діткам 2 чи 3 роки, вони повинні ходити в садочок. Тому що мами з татом йдуть на роботу і немає з ким його залишити. Я должна быть готова на протяжении 2 недель, от 2 до 4 недель. Ребенок будет капризничать, ребенок будет плакать, ребенок будет кричать «я не пойду». Ребенок будет хвататься за юбку и кричать «мамочка, никуда меня не отводи, я хочу быть с тобой». И это особенно в случае, если это первый ребенок, первый опыт материнства и отцовства. То это очень сильно режет внутри, потому что, ну что я, может, я на работу пойду позже, да, еще посижу годик в декрете, ну и он же, ему нужна мама. И просто внутренний конфликт, который раздирает. С одной стороны, я понимаю, что мне нужно на работу, я уже засиделась, я хочу увидеть уже весь коллектив и посвятить время себе, своему развитию. С другой стороны, вот это же мой ребенок, он единственный у меня, я его вот родила. Неужели я не могу пожертвовать вот этим временем и еще побыть с ним? Ведь когда он вырастет, я не смогу с ним проводить годами время. Ну, родители в силу или возраста, может, неопытности, может быть, просто ну, где-то упускают этот момент, но не готовят ребенка ни психологически к тому, что вот в сад, то есть приводят малыша в садик, говорят, вот я тебя здесь на время оставлю, ну вот я за тобой приду. Оставляют, няня приходит, забирает ребенка, он смотрит на маму, сразу в слезы. Как бы, ну, наверное, это в любом случае неправильно. То есть надо начинать потихонечку дома объяснять, что вот мы сейчас пойдем, там детки. Может быть, начинать с групп развивающих, то есть приходить, когда мама еще сидит, то есть есть группа детей, мама с малышом также сидит, занимается, но ребенок уже привыкает к тому, что он находится в группе детей своего возраста или приблизительно своего там плюс-минус, но он имеет возможность с ними общаться в одной группе, понимать, что вот вроде мама рядом, то есть безопасно, все хорошо, и так он будет привыкать, то есть
походить хоча б, може, півгода. Напевно, це через те, що одні діти привикають тільки до мами, коли всі на роботі і немає кому залишитися з дитиною. А інші, наприклад, вони взагалі більше спілкуються з мамою, з татом, з бабусею, з дідусями. Вони більше розвинені, якби суспільстві, так. І тому їм легше привикати, тому що незнайомі люди все одно якось вони заігрують до дитини, розказують їм. І тому я вважаю, що це від батьків ще залежить. Якщо вони розмовляють з дитиною кожного дня, що там тебе ображати ніхто не буде, і все таке, і там іграшки, там дітки, тобі буде цікаво, веселіше. Тому все залежить від батьків і від дитини, звичайно. Я вважаю, що психологічна підготовка важлива. Ми збираємося з чоловіком залишати для дитину спочатку на півдня, тобто щоб пройшла адаптація і все було гладко, щоб це не було для неї психологічним стресом, тільки на півдня і до сна забирати дитину. Щодо того, як дитина може сама себе обслужити, зрозуміло, що до 2,5 років це нелегке завдання. Мама з татом, звичайно, повинні дома їй показувати, як їсти самому ложечкою, як попроситися в туалет, але я думаю, що в молодших групах вихователі зазвичай зіштовхуються з такою проблемою, вони знають підхід, тим більше спрацьовує колективне, і діти тягнуться і повторяють один за одним. Тобто, якщо вона бачить, що інші дітки їдять самі ложечкою, то вона сама буде їсти ложечкою. Тому за це я не хвилююся. Обов'язково ви все проговорюєте з дитином, що во скільки ви... И не зря же придумали эту систему. Сначала ребенка вы оставляете на пару часов для того, чтобы он поиграл. Потом приходите, его забираете. Если вы видите, что ребенок, часто дети сами говорят, я еще не хочу уходить, спокойно оставляйте его еще на пару часов. Да, будет неделя, когда это будет 2 часа, 4 часа. Но благодаря этому через неделю-другую вы сможете оставить на целый день. Должна быть адаптация. Это не должно быть травматично для ребенка. Для ребенка, который запомнит, что его бросили, и он остался один. Так нельзя, конечно же, поступать. Нельзя травмировать ребенка. Для него очень страшно остаться без родителей. З нашого досвіду хочу вам сказати, що треба обов'язково ще й читати книги. І книги читати розказ, казку для дитини, щоб вона в цій казці обов'язково повинен бути якесь гарне закінчення. І краще взяти, щоб це була казка, наприклад, про те, як маленькі дітки, хлопчик або дівчинка, йшли в якийсь будиночок, де багато іграшок, де багато цікавого. І йому буде це цікаво. І з кожним разом, коли ви прочитуєте цю казку, дитина все запам'ятовує. І коли вона почне ходити до садочка, то зрозуміло, що йому буде там цікаво, тому що він буде згадувати ті моменти, які читала йому мама. Я думаю, що підготовка до садочку важлива, адже це зміна середовища для дитини, це зміна її психологічного сприйняття. Ми відвідуємо ранній розвиток, тому, я думаю, це як перший крок до такої підготовки. Там вона знаходиться у суспільстві з дітками, там вони навчаються комунікації, навчаються разом гратися, ділитися. Ну, готовить к садику, я считаю, что нужно где-то с 1,5 лет, а готовить путем, наверное, все-таки каких-то занятий, то есть начинать ходить вот в развивающие группы, возможно, в мини-сад. То есть каждый там уже выберет себе подходящую для него модель. Вот. Второе, готовить путем все-таки обучения ребенка самообслуживанию, то есть это можно начинать уже, конечно, раньше. Підготовка до садочка – дуже важливий момент.
малюк обов'язково повинен знати, що відбувається. Заздалегідь необхідно розповісти малюку, що він залишається тимчасово, що батьки за ним обов'язково повернуться, і що в садочку йому буде весело і цікаво гратися з іншими дітками. Також важливо врахувати деякі елементарні навички самообслуговування, щоб в порівнянні з іншими дітками крихітка почувалася повноцінною. І якщо врахувати всі моменти та ретельно підготувати дитину до садочка, перші і послідуючі відвідування будуть радісні і цікаві.